Категорично забороняється будь-яке запізнення, категорично забороняється явка на пункт тестування без одного з двох важливих документів – без оригінала посвідчення особи чи сертифіката. Загалом же ми у травні місяці будемо мати 4 предмети, 25 числа ми будемо мати іноземні мови. Завершується травнева сесія в нас 31 числом здачею математики. І далі, починаючи з 2 числа, з 2 червня, по 16 червня ми будемо мати всі інші предмети зовнішнього незалежного оцінювання.